Коли ми їх вчимо запитувати і давати коротку відповідь, це закриті запитання. І, звичайно, вчимо їх задавати запитання, де немає чіткої відповіді, і відкриті запитання. Розділили за тематичними блоками, місяцями та вправами. Так створили календар критичного мислення, розповідає авторка Наталія Степанова. Жінка каже, хотіла навчити дітей краще опановувати будь-яку інформацію. Сьогодні освітній процес у закладі дошкільної освіти, в принципі, є цілорічний, але основа припадає із вересня по травень, то ми вирішили, що наш основний матеріал буде викладатися із вересня по травень. Кожного місяця ми присвятили окремій темі, але основа нашого збірничка є все ж таки базовий компонент дошкільної освіти, який сьогодні нам дає 7 освітніх ліній. Освітні лінії мається на увазі і здоров'я-збережувальна лінія, і гра дитини, і дитина у сенсорно-пізнавальному просторі. Роботу над збірником розпочали ще у 2018 році, каже Наталія Степанова. Тоді готували студентку на конкурс, і робота отримала позитивні відгуки. Тож вирішили продовжувати дослідження. Ось буквально з тижня на тиждень вийде наш посібничок, який вже буде грифований і вже буде у вигляді справжнього посібника з кольоровими ілюстраціями для наших вихователів, які можуть використовувати його в освітньому процесі. В університеті дисципліну критичного мислення викладають 2 роки, каже завідувачка кафедри дошкільної освіти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Інна Ніколаєско. Додає, з цього семестру в освітньому процесі будуть опрацьовувати посібник Наталії Степанової. Дійсно, сама навчальна дисципліна і сама технологія критичного мислення, вона дуже важлива на сьогодні взагалі будь-для кого, не тільки для студентства. Сьогодні дитина наскільки швидко і стрімко розвивається, починаючи від дошкільного віку, що для неї дуже вже важливо, щоб вчитель чи то вихователь приходив з новими ідеями. Критичне мислення саме дозволяє буденні такі процеси, життєві процеси, розглядати в іншій площині і більш, можливо, з іншим підходом осмислювати той чи інший процес. Якомога раніше потрібно приділити увагу опануванню критичного мислення у дітей, каже психологиня Сабіна Раджабова, адже інформаційне навантаження збільшилося. Критичне мислення, для цього треба розуміти, певні запитання задавати такі дитині, щоб вона думала, напружувалась, шукала відповідь, це не так просто. І такі методичні матеріали, вони повинні полегшити вихователям їхню роботу. Нині окремого навчального предмету з критичного мислення у закладах дошкільної освіти немає, каже вихователька Наталія Дяк. Тому їхня мета – щодня розвивати це у формі гри, додає жінка. Вихователь повинен активувати дитину до пізнавальної діяльності, до дослідження, до експериментування, до мовленнєвого розвитку і застосовуючи ці відкриті запитання, які допомагають дитині творчо мислити, пояснювати, розмірковувати, що є критичним мисленням. Саме розвиток критичного мислення у дошкільників допомагає їм стати самостійнішим, соціалізуватися краще. Наталія Дяк каже, якщо вони отримують цей календар, то готові працювати за ним. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.